Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Міські сикиряни на Сикирянщині невідомі ділять Україну. Вам не почулось? Ви скажете, війна? Наші хлопці воюють? Воюють наші хлопці і привозять наших хлопчиків. Сикиряни Сикирянщину на Новодністровській хоронять. А невідомі? По селах? Між сільськими людьми, трудівниками, які працюють зараз важко в садах, городах, розпускають чутки, враховуючи те, що сільське населення не дуже дружить з інформацією. Воно працює важко і не має час дивитися по телефону відео, YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, Telegram. Немає часу фізично. Тому воно трошки довіряє тим, які цю інформацію розповсюджують. І невідомі, враховуючи це, розпускають по Сикирянщині серед сільського населення чутки, що скоро Україна розділиться на дві частини, на східну та західну, і сикиряни війдуть до окремого карпатського регіону. Невідомі. Можете собі уявити? Як ви собі уявляєте? А як уявляє наш голова Сикирянської ОТГ Василь Васильович Козак? А як уявляє наш Іван Володимирович Гангал, який відповідає за оборону Сикирянщини і повинен контролювати все те, що робиться в селах? А як реагують старости сіл? Вони ж знають обстановку в селах. Яке розділення України на Сикирянщині? Який окремий карпатський регіон? Ви що, подуріли від слова взагалі? Сикирянщина в останній час просто тхне сепаратизмом. Північно-бесарабським, карпатським, завтра ще якийсь сепаратизм. І саме головне, мене вже не дивує те, що місцеві правоохоронці, місцева влада на це дивиться уже не скрізь пальці. Вона дивиться широко відкритими очима і не реагує. Так як не реагує на спалення могили українського солдата в селі Грубно з українським прапором, на зірвання та спалення викидання українських прапорів в селі Ломачинці, на спалення блокпоста, на надписи ФСБ в Новодністровській, не реагує місцева влада на Сикирянщині на це. Мовчить. Якщо завтра, не дай Бог, тут буде якийсь відкритий прояв місцевого сепаратизму, і не дай Бог, тут вивісять на державних установах прапор карпатського окремого регіону, і не дай Бог, буде розділення України, як вони твердять, що ми тоді будемо робити? А ми тоді вже нічого не зробимо. І для того, щоб це попередити, я і викладаю зараз це відео. Сепаратистам треба ламати руки. От моя думка. Мене вже цей сепаратизм достає. Мене і патріотів Сикирянщини, які віками, роками бачимо цей сепаратизм. І він не втихає під час війни, він розцвітає. Сепаратистам, які говорять про розділення України, говорять про окремий карпатський регіон, потрібно ламати руки. Ламати руки, шиї, хребти. Крапка. Інакше ми втратимо неньку Україну. З вами Ігор Швець, сикиряни Чернівецької області. До нових зустрічей.